Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас наступна бандероль з аукціону «Жовті». І зараз з вами подивимося, що ж у нас прийшло з даного аукціону. Заказую я тут собі різні речі, як для колекціонування, так і просто цікаві речі. Посилання в описі буде, ссылка на даний лот. І там побачите, за скільки ж я її придбав. Ось. Упаковано вона, здається, все непогано. Ще що непогано. Але попробую розпакувати. Думаю, що воно трошки більше, але нет. Таке таке є. І воно теж такого ніжно. Кармиться. Ось. Ось така ось у нас цукерниця. Аукціони Віоліті. Ось. Не срібно. Я думаю, що вона у нас з... як це? Мельхіор. Ось, коли ніде немає, є тільки підпис, що її дарували. Ось. Доволі така легка, як на мене. Ось і тендітно виконана. Виконання. Коли я ще раз скажу, немає. Іде так, що це в нас не срібло. Ну, то не цінник. Ось така ось цікава. І, в принципі, нічого такого сказати не можна. СССРівських часів. Ось цукерниця. Ну що ж. Що вам ще про неї розказати, в принципі, нема більш. Ну, ось такі речі можна придбати на аукціоні Віоліті. Ось в описі буде ссылка на даний лот. Ось. І там побачите, за скільки я її придбав. На цьому наше коротке відео з оглядом завершено. Прошу поставити вподобайку і не забудьте підписати на ютуб-канал мій. Всім до побачення, до нових зустрічей на моєму ютуб-каналі.